2022 рік подарував купу прикольних аніме, і я давно не дивився так багато новинок. І дуже приємно було бачити, що серед найпопулярніших аніме року так багато повсякденності. І ні, я зараз не про людину бензопилу, але давайте будемо чесними, найкращі серії там про повсякденність. Якщо ви не знали, то повсякденність, тобто Slice of Life, це взагалі найкращий жанр аніме, і з цим можете не сперечатися. І ось вже під кінець 22-го року вийшло аніме Bocchi the Rock, або Самітниця Рокер. І мені сподобалося це аніме. Я так не буду тут оригінальним. Кожен, напевно, скаже, що побачив у головній героїні щось для себе знайоме, і тому просто не міг залишитися осторонь. Знаєте, це як коли ви вже дорослі, але все ще не відкриваєте двері незнайомцям, та не берете слухавку, коли вам дзвонять з невідомих номерів, бо якось розмовляти з якимись незрозумілими людьми не хочеться. Та й взагалі меседжери є, навіщо дзвонити? Це зараз знайомо майже кожному, і можливо саме тому головна героїня Хіторі знайшла такий відгук у серцях мільйонів глядачів по всьому світу. І аніме фактично вже стало феноменом, який будуть згадувати і через 10 років, як той самий Кійон. До речі, я Тернокс, і для початку я трохи розкажу вам про сюжет цього аніме, якщо не дивилися, хоча краще, звісно, йдіть і дивіться. А це канал Твій Сенпай, на який ти маєш підписатися, тому що це канал про усілякі аніме-штучки, хоча це і лише друге відео. Але насправді їх би було вже більше, бо перше відео історію візуальних новел забанили разом з першим каналом, але зараз це легендарне повернення, тож дивіться і історію новел також. Ну і про лайк не забудьте. Як ви зрозуміли, Хіторі дуже сором'язлива дівчина з тривожним розладом, для якої велике досягнення – це щось купити в магазині і сказати дякую продавщиці. А ще у неї дуже крута шпилька. Її соціальна тривожність приводить до того, що вона дуже боїться негативної оцінки людей. Зробить щось таке і думає, яка ж я дурепа, що я накоїла, тепер я запам'ятаю з цим людям як найбільше дурепа у житті. Хоча насправді люди довкола навіть не помітили, що вона там такого зробила. Ну зізнавайтеся, було ж таке. І це приводить до того, що кожен такий випадок стає черговим поганим спогадом. Це коли ти лягаєш спати, і тут у твоїй голові з'являється якийсь спогад, як ти 10 років тому ще у школі щось там незграбно сказав, і тобі от досі за це соромно. У Хіторі таке постійно. Її дорослішання супроводжувалося лише невпевненістю. Вона намагалася з кимось подружитися, але не могла видавити з себе й пари слів, тому була такою примарою у школі, яку ніхто не помічав. А ще вона дуже любить літати у хмарах і про щось фантазувати. Ескапізм взагалі її улюблений спосіб жити. У своїй фантазії вона вже стала величною відомою рок-співачкою, найпопулярнішою людиною планети, ну а для початку вона створила свій рок-гурт. Але в житті у неї зовсім немає друзів і взагалі вона не може ні з ким заговорити. Але воля долі зводить її з веселою білявкою Ніджикою, яка затаскує її до себе у рок-гурт як гітаристку, і понеслося. В принципі, все просто, зрозуміло, ніяких питань немає, а далі я вам навіть не буду розповідати, навіть інших персонажів не розкажу, бо, самі подивіться. Споглядаємо, як домосідка намагається соціалізуватися, бо спочатку вона навіть виступала у коробці, щоб не бачити глядачів. Так, Хіторі має дуже серйозні проблеми з комунікацією. Вона, очевидно, дивачка, яких ще слід пошукати, а і загалом іноді стає навіть не смішно, хоч це все ж таки типу комедія, а навіть трохи сумно і шкода дівчину. Але все ж таки це аніме, де, як завжди, персонажі гіпертрофовані, а їх емоції виведені на максимум. Погодьтеся, у багатьох з нас не було того самого приємного шкільного життя, яке нам обіцяли вчителі. Казали, що ми от будемо згадувати школу з теплотою, і будемо мріяти до неї повернутися, але мені вже 30 років, і я все ще згадую школу як якийсь кошмар, хоча мене там навіть не били, не вимагали гроші і все таке. От просто ніяких спогадів приємних саме про школу у мене немає. Це було місце, звідки я хотів швидше піти додому і грати у Warcraft. І отут Хіторі намагається з подачі творця все ж таки задуматися про те, що треба робити якісь приємні спогади, робити щось у школі, зробити своє шкільне життя чимось цікавим. І мені здається, що у шкільному віці таке неможливо збагнути, і це вже дорослий автор трохи рефлексує через Хіторі. Хоча хто знає, як там у японців, вони ж там трохи помішані на темі юності і шкільних роках. Саме аніме було створено по Йонкома манзі, тобто таким коротесеньким гуморескам по 4 кадри, буквально щось типу мемів.
Дякувати тому, що ця аніме-адаптація з'явилася на світ Божий такою, як вона є, ми маємо новачку у аніме-індустрії Кійокі Рікуті, він же Кероріра, який у 2019 році був у аніме-індустрії трохи більше років, взагалі такий новачок зелененький, і займався створенням ключових кадрів анімації, більшість з яких було під керівництвом студії Cloverworks, яка власне і зробила аніме Бочі Зарок. А ще він дуже полюбляв цю мангу, хоча на той момент роботі мангаки Акі Хамаджі було тільки 2 роки. Вийшов лише перший том, а другий мав вийти наступного року. І він, дізнавшись, що десь у Cloverworks вже був план зробити аніме по Бочі Зарок, нав'язався продюсеру Шотіо Михарі, і його взяли у проєкт, де він багато попрацював над анімацією цього серіалу. І попрацював на славу, я можу вам сказати, тому що аніме має якусь величезну кількість неймовірних гримас, чудних анімацій, дивних ефектів. Це просто треба бачити. Взагалі там майже вся команда була такими новачками або точно не ветеранами, і дуже круто, що у них вийшов такий результат, а ще більш круто, що їм дали такий шанс. Окрім неймовірної анімації, також не можу не відмітити роботу Сейю, бо емоціональність Бочі – це щось таке, що я ще ніколи не чув у аніме, іноді прям орав вголос, це не прибільшення. Та й взагалі аніме дуже смішне і настрій вам підніме, гумор тут прикольний, рекомендую. Ось, наприклад, цей звук. Це не якийсь звуковий ефект, це крик людини, а саме голосею Айонами Йошина. Кажуть, що звукорежисер був шокований, бо ніколи не чув, щоб людина здатна такі звуки видавати взагалі. Ну, я його розумію. І хоч це аніме типу про рок-музику і взагалі про рок-гурт, та те, як дівчата намагаються стати більш популярними, роблять свої перші кроки у всьому цьому, але насправді воно взагалі не про музику, хоча пісні тут, звісно, приємні. Це аніме саме про головну героїню, її соціофобію та її бажання стати улюбленицею усього світу. Найкрутіше, що це не ідеалізована мила моя дівчина, яку звикли бачити в аніме. Це звичайно людина зі своїми слабкостями, позитивними та негативними рисами характеру. Вона просто хоче слави та визнання, хіба багато вона хоче? Давайте забезпечимо їй це. У неї немає якоїсь драматичної історії, через яку вона захотіла грати рок, чи причини, за якою вона хоче бути у гурті. Вона буквально така: блін, щось я взагалі ні з ким спілкуватися не можу, а ще й хочу бути популярною, як же мені це зробити? І тут бачить якийсь рок-гурт по телевізору, згадує, що у баті є гітара, і починає вчитися на цій гітарі просто тому, що це може дозволити їй стати більш цікавою для людей і знайти друзів та стати популярною. Тобто, якщо б у той день їй попалась інша передача по телевізору, а у баті було б барабани тайко, то вона б стала бонгокотиком. І саме така мотивація та спонтанність робить її такою людяною та простою. Саме тому вона людям і подобається. В ній дуже легко впізнати себе, хоч на крихту, хоч на секунду, але це обов'язково станеться. Дівчина хоч і є сором'язливою на людях, але взагалі насправді вона дуже емоційна і може бути галасливою, і це також нормально. Бо чомусь багато хто думає, що якщо людина мало говорить та соромиться говорити з незнайомцями взагалі, то це така тиха людина, яка завжди усюди мовчить і тихо себе веде. Ні, бо з близькими людьми люди розкриваються з іншої сторони. Сюрприз. І прикольно, що це не історія про чудесне виліковування Хіторі від соціофобії. Це історія про прийняття себе і, що найголовніше, про прийняття своїх друзів, не дивлячись на їхні дивацтва. Подруги Хіторі приймають її такою, як вона є. Вони звикли до того, що вона може зникнути у своїх думках, що якісь слова можуть викликати у неї травматичні спогади, але вони все одно люблять та поважають її такою, як вона є, і вважають її навіть крутою, тому що не стільки з цього складається людина. Та й вони самі також не без дивацтв, як і кожен з нас. Аніме не починає цькувати соціофобів і не намагається сказати: ну що ви, просто вийдіть на вулицю та погуляйте, все пройде. Хоч Хіторі проходить величезний шлях і дійсно стає більш сміливою, вона все ще залишається собою з усіма своїми дивацтвами та тарганами у голові і все ще боїться незнайомих людей. Але її друзі допомагають їй у цьому, і саме тому це аніме таке дуже миле і приємне, тому якщо хочете чогось хорошого у своєму житті, подивіться «Самітницю рокера». А у коменти накидайте милих, приємних та цікавих повсякденних аніме. Щоб без жорстокості і всього такого, щоб просто було приємно подивитися і відпочити. А з вами був Тернокс, і все тільки починається.